має посадне колесо. Ти зможеш почитати, що будеш. Підтверджую, що правда або вістки. Ні, верхню частину. Присягаю говорити правду, нічого не приховуючи, не спотворюючи. Я вам попереджаю про наявність підстави для кримінальної відповідальності в зв'язку з поданням неправдивого свідчення або відмови від надання свідчення. Ти не стосується себе особисто. Зрозуміло, так? Так. Будь ласка, сторона позивча. Питання до свідка. Питання ваше честь, може коротке пояснення з по суті, тому що це ваша честь, колеги, голова давайте... громадської ради. Йому... Свідок не дає пояснення по суті. Стоп. Ви зрозумієте правильно. Ми стоп. Запросили задати питання, тому стоп. Я вам пропоную, що у вас є питання, стоп. Можете навести, в тому числі які питання, які стоп. Ви які ви хочете, тому що ми продуктивно. Пане Калініченко, скажіть, яку посаду ви займали при Київській міській громадській державній адміністрації? Голова громадської ради. При Київській міській державній адміністрації. Який період часу ви займали цю громадську посаду? З 2015 по 2017 рік. Передбачена постанова 9.6. Два роки. А скажіть, будь ласка, всі пункти постанови 9.6 вам відомі? Так. А скажіть, будь ласка, як ви, який порядок щодо обрання нового складу громадської ради вам відомий? І чи був він порушений? Я рахую, що був порушений в принципі необережності, відкритості, прозорості і публічності, а саме департаменту суспільних комунікацій ще на разі формування ініціативної групи, яка має формуватися за не пізніше, ніж за 60 днів до припинення повноважень громадської ради. Чи вчиняли ви такі дії щодо організації? Ще раз, в чому суть порушення? Згідно постанови. Конкретний згідно факт. Постанови 996 громадську ініціативну групу формує громадська рада чинна, яка це діє. Яка цим і займалася. Так, відбулося. Департамент суспільних комунікацій звертався прошу, до мене як до голови. А ви дати можете називати? Коли звертався проводить? До мене як до голови громадської ради і радив мені обрати ініціативну групу в кількості трьох осіб. Так. Це лист був від 18.01.17 року. Потім звертався до мене як до голови громадської ради 24.03. Просив надати кількісний склад вже 5 осіб. Відповідно, громадська рада своїм рішенням затвердила 5.04 кількісний склад, який був делегований громадської ради в кількості 37 осіб. Але це саме були представники громадської ради чинного складу. Але хочу зазначити, ваша честь, що в період до засідання громадської ради, як з'ясувалося, департамент суспільних комунікацій паралельно вів прийом документів від інститутів громадянського суспільства, про що, скажімо так, я як голова громадської ради не був повідомлений. І відповідно ця процедура була до, якщо не помиляю, до 28.03.2017 року. 05.04 під час засідання громадської ради була присутня представник департаменту суспільних комунікацій пані Сапуга, яка не повідомила нас про кількісний склад представників інституту громадянського суспільства, що давало мені підстави вважати, що були порушені права представників інших інститутів громадянського суспільства, які також хотіли прийняти участь в ініціативній групі. Це щодо формування нового складу ініціативної групи. І хочу сказати, що саме ініціативну групу формує громадська рада чинно, а затверджує вже департамент суспільних комунікацій. Тому в цій частині вважаю, що дії департаменту суспільних комунікацій були непрозорі, були непублічні і були невідкриті. Скажіть, будь ласка, ви тільки що сказали, що кількісний склад ініціативної групи формує громадська рада, а затверджує департамент. Яким документом це передбачено? Постановою 996 і зі змінами 234 там чітко визначено, що кількісний склад ініціативної групи формує громадська рада. І для мене було дуже великим подивом, що департамент суспільних комунікацій паралельно і в збір підписів в Інституті громадянського суспільства, і 5 числа 04 місяця чомусь не надав ці списки на засідання самої громадської ради, на якому була присутня пані Сапуга. Скажіть, будь ласка, якого числа відбулось загальні збори громадської ради і винесено протокольне рішення? 5.04. 6 чи 5? 5 чи 6? 6.
Чекай, дивіться протокол гляну. П'ято. По протоколу, скажіть, будь ласка, уточніть суду чітку дату проведення загальних зборів. Якщо можете, надайте протокол суду. Копію протоколу. Ну, копію. Чи покажіть суду.